Новий рік вже настав, а так хочеться тепла, уваги і затишку від наших близьких. А зробити свято можна вдома. І сьогодні нам з цим допоможе гість, який вже є у нашій студії, чудовий бармен і чемпіон України з флерингу, багаторазовий призер міжнародних змагань з барменського мистецтва Сергій Мартинець. Дуже раді бачити вас у нашій студії, Сергій. Вас завжди представляють з великими оплесками і оваціями. Я знаю, що так буває завжди, ніколи ще не було і по-іншому, ніяких інших варіантів. А сьогодні, я думаю, що ви багатьом зможете допомогти, адже розкажете і покажете, як же зробити невеличке свято з того, що є. Тому що цього року не такі гучні святкування і взагалі війна в країні. Ми розуміємо, що українцям треба триматися з усіх сил, які тільки є, і акумулювати їх на цей наступний рік, який буде. Та все ж для своїх близьких та рідних ми можемо зробити невеличке свято. Так от як? З чим саме це краще робити? Ну, у багатьох після новорічного столу залишились якісь фрукти, з яких ми можемо приготувати дуже смачні коктейлі. І сьогодні я покажу, як це зробити. Я сподіваюся, що ти мені допоможеш. Обов'язково, Юль. Так. Добре. Також можна робити коктейлі із... Навіть ви не можете собі представити, з чого можна робити коктейлі. Я дуже давно починав свою кар'єру барменську, і я тоді мешкав в гуртожитку, і нам присилали варення, джеми, ну те, що із села присилає бабуся. І ось цього можна навіть робити коктейлі. Ти бачиш, коли ти так починав оце в гуртожитку, і все там міг заколотити, зробити, і виходило смачно, так? Виходило дуже смачно, і зараз тенденція до всього натурального, і якісь сиропи чи лікери промислові, вони вже не так ціняться, як щось те, що ви самі зробите, те, що з грядки, з огороду. Тому... Ну, воно і смачне, і воно ж корисне. Воно має безліч вітамінів. Якраз зараз холодно, взимку, можна зігріватися чимось натуральним. І, звичайно, треба знати, як подавати. От я думаю, ти сьогодні нам сьогодні розкажеш, як треба і подавати, і нарізати. І це ж, знаєш, вигідно показати свою роботу. Це вже половина успіху. Так. Я приготував деякі фрукти. Мандарина – це ж новорічний свято, фрукт. Так? Так. Аромат мандарин, я думаю, що запам'ятався кожному в дитинстві. Тому я попрошу тебе, Юля, порізати мені мандаринку. З задоволенням. Так. Як ти скажи, тільки, будь ласка, скажу, як її різати? Дивись, треба її розрізати так, щоб посередині був такий ось... Кілечко. Кружочок. А, добре, десь добре. Пів сантиметра, ой, може давай, трошки все більше. Все зробимо зараз, так. Може трошки більше, угу. Так. Угу. Ось. І цю мандаринку, це кілечко нам піде на прикрасу нашого коктейлю. Можеш товще? Так, отак. А угу. Я думаю, що кожен у себе вдома знайде отаку от склянку, в яку ми можемо от фрукти, які у нас... Може, після застілля наше залишилося, може, у когось є десь в холодильнику якась фрукта. Ну, мандаринка – це класика. Це класика. Ти знаєш, вона ж смачна, це ж запах нового року. Так. Без мандаринів нікуди. Але ще треба якийсь кислий. Кислий фрукт. У мене кисліше. Є лайм, ось в мене лайм якраз залишився з новорічного застолья. Столу. І цей лайм трошки обвітрився, але у нас ж програма фреш, тому я приготував фреш лимону. Тому лайм я одну скибочку, а вам рекомендую половину лайма або половина лимона. Ну так, добре, кисле должно бути. І також цукор. Цукор у мене такий ось, бачите, коричневий. Коричневий. Так, і це все треба добре-добре подавити, перемішати. Я попрошу тебе, Юля. Це я, ось думаю, в мене я є зможу, така це от штучка, так, вона називається мадлер у барменів. Ага. Але я думаю, кожен вдома щось знайде, чим можна подавити, щоб фрукти наші випустили сік. Ось так прям добре дави. Давити. Силою, так. Ого. Ну, нічого. Вот. А він, ти знаєш, такий зручний. Я тепер розумію, для чого стільки інструментів барменові. Тому що він може це все зробити з легшими зусиллями, я думаю, так, і швидко. Так, так, це все професійний інструмент, але якщо взяти якусь калатушку на кухні, вона підійде. У жінок є все, що завгодно. Так. І цукор треба, щоб роздавити. Цукор треба роздавити, щоб він трішки...
Диви, я вже як вичавила, вже все. О, нормально. Супер. Ну, ще трошки, так? Все, цукор розчиняється в нашому... А, Сереж, скажи, будь ласка, якщо, якщо шкурки, оці от шкірочки, які у нас залишаються, вони разом давляться, вони не дадуть навпаки, гіркі? Навпаки, вони потрібні, але їх потрібно не так багато. Ось, якщо в нас лайм або лимон, так, його треба не більше половини. А, але прям дуже сильно не треба дивити. Лід. Треба багато льоду. У нас деякі... Ну, деякі люди вважають, що якщо багато льоду бармен в коктейлі не додав щось, то, мабуть, щось він не дали. Зекономив. Ні. Лід – це обов'язковий, це інгредієнт коктейлю, тому що лід охолоджує, але лід також і розбавляє коктейль. І якщо ви вдома будете заморожувати лід в себе в морозильній камері, обов'язково беріть очищену воду. Це дуже важливо, тому що лід... Але ти знаєш, мені так подобається, коли є лід, тому що він ну, така, дає таку крижану свіжість. І коли дивишся на цей коктейль, і там є лід, то ти вже розумієш, що це професійна робота. Це вже на свято, це вже на якусь подію. І не тільки взимку, не тільки влітку це можна робити, а взимку, ну якщо у вас тепло, звичайно, то ви можете трошки, ну можна запити потім чимось тепленьким. Так, так. Цей коктейль можна зробити в гарячому вигляді, якщо залити це все окропом, можна додати трошки меду, буде такий гарячий коктейль. Але думаю, що гарячий – це ну, не так святково. От якось мені так каже. Гарячий – це коли ви там вже 100% вечором... Я з тобою погоджуюсь. Так. Нам треба сюди долити газовану воду. Я підготував, у мене є така водичка. Але трошки, мабуть, як я сказав, фрешу. Я можу продемонструвати якісь трюки, щоб... О, давай, Сереж, так? Та, це взагалі, ти ж майстер, так? Будь ласка. Я не зможу прям багато всього показати, але як, якийсь трюк, щоб налити, мені треба буде встати. Ну, добре, можна? Добре, я так? Думаю, так, звичайно, все? Звичайно. Якщо ніхто не проти, я покажу. Так, давай, Сережа. Окей. Обично... Сергій Маркелець! Як ти все, о, як ти це все професійно робиш. Клас, це був, браво. Це був лимонний фреш. Вам не обов'язково його наливати іменно так. Клас. Ні, також... треба, обов'язково. Ні, це дуже, дуже небезпечно. І, як я сказав, треба отака ось водичка з... газована. Ну, і я думаю, який же коктейль без, без такої от трубочки. Угу, повинна бути теж. Диви, як гарно. Так, так. А, якщо... Ти знаєш, Сереж, можна вже і не пити. Після того, як ти оце все показав... Страшно було? Ну, трохи. Я трохи, думала, так? Що тут десь студії, ти, мабуть, десь не ти, так... мабуть, не тут. Але ні, ти ж майстер. Дивіться, оцю мандаринку, якусь ти, яку ти відрізала, угу. Вона в нас піде на... Ось ніколи не здогадаюся, як це називається у барменів. Як це називається? Не знаю. Навіть. Ну, прикраса. Я всі кажуть, це прикраса. Так, так. Це називається гарнір. Гарнір? Гарнір. Ага. Так, це мені, гарнір. Будь ласка, з гарніром. Це гарнір. І якщо... Ось в мене просто мята завалялась вдома. Якщо у вас є така мята, як ти думаєш, навіщо це я роблю? Вот так, трошки струсив водичку чи що? Ні. А що там було? Аромат м'яти, аромат. Каже, вона так пробуждається. Mm. Аромат, ось прям я чую її вже в студії, а м'ята вона заспокоює. І класно. М'ята у нас піде так, трішки. Ой, на гарно. Гарнір. Як гарно. Ось такий у нас коктейльчик вийшов. Якщо там сильно прям придавили, ось Юля так... Я старалася. Так, старалась, так. Ви можете перемішати або ложкою, або чимось таким, щоб це все трошки піднялось. І буде. Слухай, як тільки смачно це виглядає, як гарно. Ти скуштуєш? Ну а як же? Я просто подивилася, подумала, що ну, це не можна не скуштувати. Подивіться, яка краса. Отут внизу у нас є той мікс фруктів. Потім у нас є водичка газована. А тут є фреш. І ще це все разом із лаймом, з мандаринкою, із цукром. Спеціальний цукор коричневий. Він може бути у вас і білий, звичайно, якщо звичайний, немає. Звичайний, так. І ось цей лід, м'ята, мандаринка, ну просто все. Свято. Але я хочу сказати, що важливо розуміти принцип приготування цього коктейля. Він може бути, тут можуть бути абсолютно різні фрукти, ну, цитрусові,
Так, тут може бути люба солодощ. Це може бути або цукор, як в нас, або це може бути якесь варення, це буде дуже добре, або це може бути як мед. Але треба розуміти, що треба це все розчиняти без льоду, а льод вже в кінці кидають, так? Угу. І м'ята також. Слухай, не обов'язково. Як це смачно. Я просто так хочу, щоб ви теж скуштували всі, тому що це просто неймовірний смак. Оце поєднання кислого з трошки солодким, він не приторний, він якраз такий, як треба. От видно одразу, що бармен знає свою справу. Якби мені такий коктейль подали, то справді я була б задоволена і розуміла б, що все, більше нічого не треба. Супер, не обов'язково йти в бар, щоб таке коктейль скуштувати. Так, можна вдома це зробити. Ось так, ми сьогодні з тобою, Сереж, спробували підняти трошки нам настрій усім, показати, як це робиться. У мене ще є до тебе декілька запитань з приводу твого мистецтва, з приводу флеєрингу, яким ти займаєшся. Дуже вправно ти це робиш, чемпіон України ти не дарма, і, так, мабуть, багато хто в тебе може зараз повчитися. От скажи, якщо люди захочуть таки зробити і подати, ну, своїй дівчині, може, хлопець захоче подати так коктейль, і ось так ось це зробити. Це взагалі можливо? З чого ти би радив починати? Це можливо, але треба розуміти, що це мистецтво. Мистецтво, воно як спорт, і цьому треба приділяти багато часу, і треба тренуватись, і щоб вийти щось показати, треба розуміти, що це тисячі, мабуть, треба робити повторень, і в свій час я тренувався по 5-6 годин на день, а перед змаганнями це бувало і по 10 годин ми сиділи в залі, і тому це не так просто, як може показатися. Так, Сереж, а скажи ще, скільки ж, кажуть тобі, от пляшок ти розбив, та? Багато хто питає, ти, мабуть, їх не рахував? Ні. Такі були розбиті? Звісно, були дуже багато розбитих пляшок. Коли ми починали, це було ще 2000, мабуть, 2-3 рік, тоді не було ще спеціальних пляшок для тренування, тоді не було Ютубу, ми купляли DVD-диски для тренувань, це вся культура йшла з Америки, і, ну, ми, скажімо так, з моїм напарником були одні з перших в місті, які, ну, ті, хто це робили. Але зараз з'явилось дуже багато молодих барменів, які вправно це також роблять. І але тебе, мабуть, дуже складно взяти верх на тобою, як це каже, так? Тому що в тебе є досвід, і є ось та і вправність така, і ти, мабуть, розумієш, що треба зробити, в якій ситуації. Адже для бармена важливо ще теж ось те почуття бармена. Тобто, так, не просто бути десь на хайпі, а вже з розумінням знати, що ти робиш, в якій ситуації ти можеш це зробити, в якій, можливо, не треба. І кому ти можеш це показати, а комусь, можливо, трошки інший треба, іншу, так, програму, інше що. Шоу і так далі. От тебе є шоу-номери. На чому ти їх зафіксував і з якими номерами в тебе найвдаліші твої роботи? Вже багато років, більше 10 років я не працюю за барною стійкою. Я показую шоу барменів. Також я організую виїзні мобільні бари. Тому, якщо хтось хоче побачити моє мистецтво, замовляють або на якихось свадьбах, на корпоративах і так далі. Зараз перед Новим роком, на моє здивування, було дуже багато корпоративів, у мене було дуже багато роботи, це добре, це радує. Тому можу сказати, що бармен, він повинен бути психологом, тому що він повинен розуміти, що цьому клієнту треба, що цьому клієнту треба. Він щитує, він зараз він вам задає 1-2 питання, і він вже розуміє, який коктейль вам треба пропонувати. Тому я скажу вам так, що з досвідом приходять, ну, ці всі моменти, нюанси. Тому я розумію, що 20 років тому, більше 20 років тому, коли я тільки починав, цього досвіду не було. Але з часом це все приходить, а майстер, він трошки
Щось я вже запутався в своїх розговорах. Ну, ти знаєш, Сереж, тут не треба нічого плутатись, просто ти показуєш свою програму, ти розумієш, що ти робиш. Так, це так. Тут ти вже, безперечно, ти перший. А скажи, будь ласка, ось з приводу смачних коктейлів, от які коктейлі зараз найпопулярніші, які найбільше користуються попитом серед алкогольних і безалкогольних варіантів? І що би ти порадив зробити, ну, ти вже багато різних сказав, так, рецептів, що можна додавати до коктейлів, але все ж, з чого ти готуєш і які найсмачніші, на твій погляд? Ну, найсмачніші, на мій погляд, це те, що натуральне. Ось воно якось зараз в тренді, вже багато років в тренді. Я б рекомендував би кожному трошки поекспериментувати. В інтернеті дуже багато є інформації про ці коктейлі. У кожного свої смаки, кожен хтось любить щось на основі віскі, хтось любить щось на основі джину. Але це треба пробувати, якщо ви трошки почитаєте в інтернеті якусь інформацію, то ви вдома можете зробити такий міні-бар, і якщо ви десь купили декілька пляшок якогось міцного алкоголю, то до цього можна купити декілька пляшок якогось там сиропу чи лікеру, і це все мішати. Це дуже, дуже інтересно, дуже цікаво. І зараз багато людей вдома, в них є інструменти, в них є і шейкери, і барна ложка, і мадлер. І це зараз набирає такої популярності. Тому кожен може знайти той коктейль, який буде його самим-самим фаворитним. Ну так, ти знаєш, Сереж, ти сьогодні нам це довів, показав, як це правильно робиться. Навіть тепер ми знаємо багато різних нових слів, які використовують бармени, і це назва тих твоїх основних інструментів, якими ти користуєшся. Ну і, звичайно ж, назва прикраси. І взагалі ти дав зрозуміти, що справді барменом може стати будь-хто в себе вдома, і це найголовніше. Тому що ось саме в такі дні хочеться зробити своїм рідним, близьким, які є біля вас сьогодні, те свято невеличке, яке ми можемо дозволити у часи війни. А це, ну, найголовніше. Це зберегти тепло ваших рідних. Я тобі дуже дякую, що прийшов сьогодні до нашої студії. Дякую. Знаємо, скільки в тебе навантажень, скільки ти працюєш постійно, багато. Але ти знайшов час і зміг сьогодні порадувати нас ось тією красою, яку ти зробив. І, звичайно ж, дати декілька порад сьогодні, трошки нас усіх розрадити. Тому, будь ласка, побажання для наших глядачів, буквально там декілька, і будемо раді, якщо ти це зробиш. Будь ласка. Дякую. Я бажаю в цьому новому році, щоб всіх був достаток, щоб у всіх на столі було що поїсти, чим посмакувати, коктейлі також смачні, а також перемоги нам всім. Мабуть, так. Це саме важливе. Це найголовніше, чого так. Ми всі хочемо, щоб спокій, мир і перемога були на нашій чудовій рідній землі, і щоб ми тут почувалися завжди господарями, завжди власниками. Так. Ось, і щоб ми бачили своїх рідних постійно, щоб їм не доводилося отак от їздити кудись, від'їжджати, щоб ці розлуки і смерті ніколи в житті більше не повторювалися. Я тобі дуже дякую, Сережа, що дякую. Ти сьогодні з нами, і так сподіваюся, що в твоєму житті все буде теж добре, і ми ще не раз побачимося у нашій студії. А ми зустрінемося за декілька хвилин.